друзі. У нас сьогодні таке прикольне буде шоу. Да, Микитко? Так. Так, що в нас в руках? Що ми тримаємо в руках? Кулі. Повітряні кульки. Микитко, як ти гадаєш, для чого людям повітряні кульки? Щоб їх надавати, потім ми можна і ми битися. Та можна лопати, туди положити цукерки, надути, а потім лопати. Ти колись надував повітряну кульку? Так. Ану, зможеш зараз продемонструвати, а я тобі скажу, що це дуже корисно, до речі, надувати повітряну кульку. Давай, надувай кульку. А я скажу, що, друзі, насправді надувати повітряну кульку, давай, дуй, надувай кульку. Хоча б трішки, так. Надування кульки... Діти, і насправді дуже покращує наш настрій. Це дійсно так. Якщо ви навіть не вмієте надувати кульку, то ви можете спробувати зробити це просто зараз. Як твій настрій? Підвищився? Так. Ще в мене таке питання. От є такі кульки, да? Якщо ми їх надуваємо, то не всі кульки здіймаються у повітря. Що робити, щоб вони здійнялись у повітря? Треба спеціальним газом їх надувати. Гелієм, так напевно? Так. І вони потім будуть не тільки у повітря підійматися, а й що робити з нашим голосом? Так, саме це й будуть робити. Наш голос буде сідати і буде пищати. Так. Ти колись надував повітряну кульку з гелієм? Або смакував цей гелій? Так, але в мене нічого не. Твій голос не звик, напевно, до гелії, і він не змінився. Насправді так, коли надуваєш кульку з гелієм, то голос змінюється. Що ще ми можемо робити з кульками? І з чого виготовлені взагалі кульки? Якщо ти говориш, що ними можна битися, це боляче? Битися кульками. Ні. Чому це не боляче? Ну, що якщо туди засипати пісок, як ти гадаєш, буде боляче битися? Ні. Все одно буде не боляче. З чого ж виготовляють ці кульки, які ну просто елементарно надути і елементарно просто запускати, підкидати, гратися з ними? Виготовляються вони з латексу такої спеціальної, гумки, да? Такої гумової такої речовини. Що тобі ще відомо про кульки? Повітряні кулі. А повітряні кулі чим відрізняються від таких кульок? Великі кульки, да? Так? Кульки дуже великі, вони можуть здійнятися у повітря. А маленькі кульки також можуть здійнятися у повітря. Так. Але людину вони в повітря не підіймуть. Так. І великі. І великі, великі, більші кульки, повітряні кулі піднімуть людину в повітря. Так. А скільки це знадобиться таких маленьких кульок надути, щоб людина просто в повітря здійнялася? 100. Навіть більше, 100 мільйонів, можливо, ну 100 тисяч, може навіть, да? Треба надути кульок. Мільйон. Все-таки мільйон. Я тобі ще скажу одну таємницю, що з гумовими кульками можна робити досліди. Цікаво? Так. Тож просто зараз я пропоную вам довідатися, який цікавий досвід під назвою гумовий шашлик зробить наш професор Протон. Тож дивимося просто зараз. Привіт, привіт, привіт! Мене звати професор Протон, і сьогодні мені допомагає моя маленька асистентка Ганна Дмитріївна. Ганна Дмитріївна, можемо починати? Дуже добре. От скажіть, Ганно, а як ви вважаєте, яка страва найбільш така літня, найбільш на природі смачно вживається, яка страва? Салат. Салат, а іще? Макарони мені дуже. А от коли ми їдемо на пікнік, ми там щось готуємо? Бутерброди. Бутерброди, а ви любите м'ясо смажене? А що, як воно називається, коли його готуєш на природі? Шашлик. Шашлик. Ми з вами зараз, прямо ось тут, спробуємо приготувати шашлик. Правда, він буде не їстівний, він буде шашлик із повітряної кульки. Зараз ми її надмухаємо. Це дуже простий експеримент, який можна зробити і вдома, тож запам'ятовуйте. І ось звичайна кулька, і треба її надмухати так, щоб її діаметр співпадав із ось цим шампуром таким, який у мене є. Тому що найголовніше взагалі в шашлику? Це паличка. Паличка. Його можна було тримати. Правильно, шампур. Найголовніше. І зараз ми з вами спробуємо. Ось тут для вас у мене вже є надмухана кулька. Рожева підійде? Тримайте. Ось ваша кулька і ось, власне, шампур. Що ми будемо робити? Подивіться, кулька, вона вся однакова? Чи у неї є якісь такі місця незвичні? Щось? Які місця не схожі?
О, ось тут зверху, так. І ось тут, де вона зав'язується. І це найбільш міцні місця у кульці, тому що гума тут розтягується найменше. І зараз саме в ці місця ми з вами спробуємо встромити ось цей шампур. Щоб це правильно зробити, беремо за хвостика кульку. Тримайте повище, щоб всім було видно. І знаходимо найближче місце до ось цього хвостика. І туди такими круговими рухами пробуємо вставити шампур. О, у мене вже вийшло. А як у вас? Я вам зараз допоможу. Його проштовхуємо, шампур ось сюди. І знаходимо верхню точку кульки. І в неї також спробуємо встромити. Іноді вона вибухає, нічого страшного. Просто треба спробувати ще раз, якщо так вийшло. Круговими рухами встромляємо. Міцна кулька, надміцна вийшла. Як у вас виходить? О, є! У мене вийшло справжній шашлик із кульки. Тримайте. Давайте, ви тримайте ось тут, а я вам допоможу. Ось так, раз. І шампур пройшов. Тепер знаходимо верхню точку. Опа! Тримайте. Тримайте вище. Бачите, у нас все вийшло. Справжній шампур. Можна їхати на пікнік. Справжній шашлик. Ну, до побачення. Спробуйте вдома. Бувайте. Бувайте. Поки тривав дослід і ви дивилися професора Протона, ми тут намагалися надути кульку. Вдалося тобі надути кульку? Так. Як почуття? Бачу, щічки рожеві, значить, уже настрій в тебе є. Поки надували кульку, дійсно, не тільки щічки порозовішали, а й настрій піднявся. Тож, надування кульки – це дуже добра така от метод підняти настрій, так? І взагалі якесь таке цікаве дозвілля і потренувати свої легені. Тож, якщо ми вже з'ясували, що кульки виготовляють з латексу, то що виготовляють з гуми? З гуми роблять ще для машин колеса, ремені, перчатки гумові, ще іграшки дитячі. А чи вся гума одинакова? От, наприклад, якщо порівнювати там шини для автомобілів, да, і гумові рукавички. Чи ні, тому що гумові рукавички, там дуже мало гуми, і вона розтягується. А колеса, там дуже-дуже багато колес, і вони їх дуже-дуже тяжело розтягнути. Тому що там дуже-дуже багато гуми, так? Спеціальних таких елементів, де гума дуже міцна. А навіщо нам взагалі от мати такі міцні шини на автомобілях? Тому що, коли була б тонька шина, то б на камушок наїхала б машина, та в неї б колесо луснуло. Так. То що машина їхала? По всім навіть камінням, так? Ну, буквально не по гострим, звичайно, камінням, а їхала по дорогам, і шини не лускалися, не лопалися, то треба робити міцну гуму. А з чого ж виготовляється гума, тобі відомо? Так. От якраз ми зараз про це і довідаємося. Тож, друзі, пропоную подивитися сюжет і дізнатися, з чого ж виготовляється гума. Автомобільні шини, взуття, одяг, повітряні кульки, труби, ластики, м'ячі, хірургічні рукавички. Все це виготовляють із гуми. У чому ж секрет такої популярності цього матеріалу? Головна перевага гуми – її еластичність. Вона може розтягуватися і гнутися, а потім приймати початкову форму. Однак гума не завжди однакова за складом. Вона може бути як м'яка, так і тверда. З твердої виготовляють шини, тоді вони будуть міцнішими. А от для повітряних кульок згодиться м'яка гума. Ви спокійно зможете надути кульку, адже гума з легкістю розтягнеться. Натуральну гуму виробляють з особливої рідини – латексу, який у свою чергу отримують із соку каучукового дерева. Пізніше вигадали спосіб виготовлення синтетичної гуми, до складу якої входить нафта. Для виготовлення ж натуральної гуми каучук слід переробити, додавши до нього сірку.
Цей процес називають вулканізацією. Одержаний матеріал є міцнішим та еластичнішим за звичайний каучук. Для більшої міцності додають ще тканини або металеві дроти. Гума саме автомашин якраз і містить тканину. Тож, граючись м'ячем або взуваючи гумові черевики, згадайте, який шлях подолала гума, перш ніж потрапити до вас. Ви ще не знаєте, де нас знайти, друзі? Підписуйтесь на наші канали на Ютубі та Фейсбуці. Нагадую, назва нашої групи – «Дитячий світ» на Суспільному телебаченні. Приєднуйтесь, буде весело. Далі на вас чекає мультфільм. А ми що, будемо битися кульками чи може їх відпустимо? Відпустимо. Давай відпустимо кульки і попрощаємося. Бувайте! Ой, у мене улетіло. У мене улетіло туди.